Переповнені контейнери зі сміттям і гори клунків з відходами навколо них. У цьому непотребі порпаються птахи і бездомні собаки. Таку картину можна побачити у луцьких дворах по вулиці Гордіюк, проспектах Молоді і Соборності. Уже понад три дні сміттєвоз товариства МЖК не забирає сміття від багатоповерхівок, кажуть люди. Оксана Євпак далі. Лучанка Валентина Левчик проживає у Луцьку на вулиці Домний Гордіюк, 37. Жінка розповідає, знову біля їхнього дому гори сміття. Ход в під'їзд і якраз зразу ті мусорники стоять. Ми не згідні з цим. Хай би їх чуть-чуть в сторону, хай би там смерділо, вибачте на слові. Бо тут кажуть, і вікно відкрите літом, це я не знаю, як воно має бути і куди наша держава котиться. Бувало, що тут взагалі такого половина засипано, аж що ні машини під'їхати, нічого. Останнім часом от таке робиться. А почнеться літо, це буде взагалі дурдом. Це почнуться мухи, антисанітарія, та то зараз щось спасяє, те, що морози тільки є. Сусідка пані Валентини Юлія Подлєсна розповідає, обуренню від несвоєчасного вивезення сміття уже немає меж. Постоянно тут сморять, ніхто не приїжджає, буває, що час від часу приїжджають. У вас заборгованість знаєте, яка по будинку є чи? Немає, ми все оплачуємо. Віра Лєвіна, яка живе у сусідньому дворі, каже, що за вихідні ніхто не вивозив сміття. А коли вітер, ці всі пакети летять в окна. І постійно, от перші етажі мій, кстати, і там сусідка рядом, вона все время вынуждена підбирати це все. З 1 января всі слышать, що повинні бути контейнери на розсортировку, і люди вроді це приймають положительно, на ура. А от, як бачите, опять контейнери общі і штрафувати, якщо неізвісно кого, наверное, за счет жителей, як завжди буде потім. Незручності через несвоєчасний вивіз сміття мешканці вулиць Соборності, Гордіюк, деяких будинків на відродження і Молоді час від часу відчувають ще з осені. Усе через часті поломки машини, яка вивозить сміття. Цього разу техніка знову підвела, каже директор товариства МЖК Валерій Ковалюк. Уже третій день не можуть відремонтувати машину, яка застрягла на полігоні під Луцьком. Під час морозів замерзла система подачі повітря на сміттєвозі, на вбрищі. Все, що ми купуємо за власні кошти, не за кошти місцевого бюджету. Машина, в принципі, вже приїхала за кордону, єдине, що за неї треба розплатитися. Валерій Ковалюк розповідає, що нині у них лише один сміттєвоз. Можливо, до кінця місяця вдасться розрахуватися за нову спеціалізовану техніку, каже керівник підприємства.